Червоний Хрест спорядив на окупований Донбас гуманітарну допомогу. Чотири вантажівки вранці перетнули пункт пропуску Новотроїцька на Донеччині, повідомили у прикордонній службі. Переважно вони заповнені гігієнічними наборами, навчальними і будівельними матеріалами. Червоний Хрест допомагає жителям Донбасу від початку російської агресії. Лише торік вони спорядили на схід України 740 рейсів, і це понад 11 тисяч тонн гуманітарки. Щомісяця від Червоного Хреста по обидва боки лінії розмежування допомогу отримують 20 тисяч жителів.